Всім доброго дня. Дивлюся, є багато питань у людей по тому, як забрати злакові в посівах пшениці, ячменю. Я вже не один рік працюю таким препаратом, як Puma Super. Це заправив на 4 гектари. Буду кропити зараз яру пшеницю та ярий ячмінь. Норма внесення даного препарату на пшеницю літр на гектар, а на пшеницю, а на ячмінь слід давати дещо меншу норму 0,8 літра. І особливість даного препарату в тому, що його не можна в ніякому разі змішувати з якимись іншими препаратами. Тобто строго один препарат. Не знаю, чому так, але так всі заявляють. Один і той же препарат. Воду я використовую, маю окремий насос на 800 Вт від центрової. І в мене так до води 4 метри і великий запас води. Насос досить продуктивний. От 800 літрів води я набираю деколи, якщо є кілька препаратів, то ледве встигаю. Якщо 5 препаратів різних, поки всі розмішаєш, то вже повна бочка. Норма виливу 200 літрів на гектар, як і на всіх препаратах. Досить гарна зараз погода, безвітряна, під вечір. А день сьогодні був досить жарким. Думаю, самі ідеальні і оптимальні умови. Ну і заодно покажу, в якому стані зараз знаходиться яра пшениця та ярий ячмінь. Так, маємо таку пшеничку. Відео про посів бовум, про підготовку ґрунту. По сорту узнавав, як він називається, але знову перезабув. І, звичайно, я так-то це не залишу. Все-таки я знайду, як він називається. Вже працював я тут. Гербіцид, фунгіцид. Бачимо, що є результат дії. Бере. Так. Пригадаємо. Норма висіву 250 кг на гектар. Посіяно з діамофосом 100 кг. Також перед посівом були в мене залишки, і я тут ніс 100 літрів каса. Це така невелика ділянка. Чуть-чуть більше гектара. Є якісь пожовтіння де-не-де. І також було підживлення. Десь був перейшов дощик, і я тут ще 100 кг селітри кинув. Ну, наразі все, я розумію, що по азоту трохи мало. Але яру пшеницю сію, ну не скажемо так, що вперше.
Я її раніше сіяв, але якийсь час я трошки відійшов від того і не сіяв її. А зараз такі плани, щоб для себе, для того, щоб до млина завести, змолоти. Ну і, мабуть, для насіння. Можливо, трошки треба збільшувати посіви ярої пшениці, вчитися її вирощувати, добитися гарних врожаїв, тому що нема попередника під озиму пшениці. Ми ще вернемося до того питання. Покажу я озиму пшеницю, і в мене трошки є розчарування. Ну тому краще, якщо не виходить сіяти озиміну, краще все-таки сіяти яру. Ярину, не тільки яру пшеницю, яру ячмінь. От. Це яра пшениця. Ну і ще покажу ярий ячмінь. По препарату Puma, то я доволі ним задоволений, як він працює, але він має трошки свої нюанси. Треба бути досить з ним обережним. Це є такий момент. Є такий момент. Ну, я думаю, пшеничка така собі. Непоганий. Кущення є гарне. Поживемо, побачимо, що ми будемо збирати. Так, і наш ярий ячмінь, сорт квенч. Посіяно з діамофосом 100 кг. Норма висіву 195 кг на гектар. У квенч це родословна Сінгенти. Погустую такі посіву, отак є. Подивимося, як камера передасть. Навхрест засіяно, вже висівав насіння. І тут видно, що так, густота нормальна. Вважаю, що там, де густо, там не пусто. Ох. Тут він як шуба. Подивимося далі, що тут вже зроблено. Гербіцидний обробіток був. Ну, видно, що спрацювало все гарно. Разом з гербіцидом я вносив фунгіцид і інтексицид. Значить, фунгіцид Авіатор. Суперова штука, працює ідеально. От такий ячмінь у нас, а попередник озимий ячмінь. Значить, ячмінь по ярий ячмінь по озимому ячмінь. Ну, правда, було на зиму заорано, закрита волога, підготовка ґрунту відповідно. От зараз вівсюх мішій, що все злакове треба прибрати. І от так то не видно. А коли приходиться до збору врожаю, він себе все, всі ті злакові бур'яни себе проявляють. Ну це поле, певно, не піде під насіневу ділянку. А є ще кусок посіяно після озимої пшениці. Ну нема в мене щось таких гарних попередників. Можливо, я вже відмічав, доведеться трохи сіяти ярину по сої. Побачимо, як він буде. Ну, з таких моментів, що внесення самої помесу
не залежить від фази розвитку культури, пшениці чи ячменю. Лишень треба орієнтуватися по фазі розвитку бур'яна злакового. Ну, в принципі, так. В інструкції все чітко написано і розписано. Я так дивлюся, це, мабуть, зимі ячмінь падалиця. Де не де є. Ну тут не без того, щоб воно. Буде десь. Ну так, далі я думаю, що по всіх полях пробіжимося. Що воно, як воно. І заїду на зиму пшеницю. Звісно, відео буде і про сою. Так, залишається ще кружок і по роботі. Гарна погода, безвітряна, сонце сідає. Так що всім всього доброго, до нових відео, до нових зустрічей.